Вітаю! В етері сьогодні головне. Мене звати Богдана Садомська. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. В суспільній студії Олена Боворовська, заступниця директора Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Та говоритимемо про те, як працює заклад в нинішніх умовах воєнного стану, про російськомовну літературу та те, чим її замінюватимуть. Пані Олено, вітаю! Доброго дня, шановні! Мирного та доброго дня усім! Так, основне мирного. Скажіть, будь ласка, з початку повномасштабного російського вторгнення, чи змінилася кількість читачів в бібліотеці? Звичайно, умови диктують свої правила, і кількість відвідувачів бібліотеки досить суттєво змінилася. Справа у тому, що на початку, коли була оголошена військовий стан в Україні, коли відбулися ці страшні події, звичайно, що бібліотека трошки працювала в обмеженому режимі, але на сьогодні це вже повноцінний режим нашої бібліотеки, який був до введення військового стану в Україні. То все-таки кількість користувачів збільшилась, зменшилась? Збільшилась кількість користувачів, відвідувачів бібліотеки, тому що наша бібліотека сьогодні пропонує досить комфортні зали. Це сучасна українська література, це різноманітні, різнопланові інформаційно-просвітницькі заходи. Заходи спрямовані на надання допомоги психологічної, правової допомоги. Це різноманітні зустрічі, розмовні клуби. Тобто на базі бібліотеки зараз працюють ще й психологи і юристи, так? Звичайно, ми організовуємо такі заходи. Це незмінні наші партнери, значить, Хмельницька обласна громадська організація, Подільська правова ліга. Це вторинна правова допомога, які спільно з нашою бібліотекою ми надаємо консультації для наших громадян, для людей, які змушені покинути свої домівки і оселитися на території Хмельницької області. Ми сьогодні надаємо такі заходи і психологічного характеру з практикуючими психологами. І ці заходи відбуваються як офлайн, так і онлайн, що дає можливості на базах публічних центральних бібліотек об'єднаних громад територіальних прийти в бібліотеку і відвідати цей захід. Які заходи проводити ще? Також в бібліотеці були проведені заходи щодо надання долікарської медичної допомоги в бібліотеці. І щоденно ми працюємо на базі Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок», відкриту локацію бібліотеки, де ми приходимо з літературою, з настільними іграми і працюємо з дітками внутрішньопереміщених осіб. Також хочу зробити таке невеличке оголошення і сказати про те, що в Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці розпочато набір у такий розмовний клуб «Скажи мені українською» для покращення своїх навиків з розмовної української мови. Тому слідкуйте за веб-сайтом нашої бібліотеки, а також за офіційною сторінкою у соціальній мережі Facebook нашої бібліотеки, де знаходиться ця інформація. Це буде на базі бібліотеки чи в онлайні теж? Це буде на базі бібліотеки. Навчальний такий заняття буде проводити письменник, філолог за освітою Юрій Даценко. І відбуватися будуть заняття два рази в тиждень по одній годині. А вікова категорія? Вікова категорія – це не обмежена. Поки що ми набираємо усіх бажаючих, хто має бажання. На сайті бібліотеки є оголошення та Google-форма, яку потрібно буде заповнити. Тому заходи відбуваються і в бібліотеці, і на платформі Zoom. Одночасно? Одночасно, так. Сьогодні в бібліотеці здійснюється реєстрація для надання матеріальної допомоги для переміщених осіб від управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. Громадяни міста Хмельницького мали можливість спостерігати, що біля нашого приміщення досить багато є людей, які саме, основна мета їхня – це реєстрація, але ми все ж таки намагаємося з цими людьми
говорити і запрошувати їх, і записатись до бібліотеки, і отримати книгу. І пропонуємо, якщо вони з дітьми, невеличкі такі майстер-класи пропонуємо у відділі мистецтв для даної категорії дітей. Також пропонуємо їм розмальовки, тобто олівці для діток, щоб вони могли провести трошки комфортніше свій час, очікуючи ту справу, яку вони запланували. А якось позначився воєнний час на виборі літератури? Ну, ви знаєте, що можливо сказати, що можливо і позначився, тому що люди хочуть сьогодні літературу з історії України, яку ми, ну, тобто з нової літератури, з історії України, також запитують сучасних українських письменників, які пишуть, зокрема, такого характеру історичних романів, це Василь Шкляр, це Мирослав Дочинець, тобто хочуть, ось цікавляться такою літературою. Мої колеги спілкувалися з працівниками обласної бібліотеки для дітей про те, що чекає на російськомовну літературу і чим її замінятимуть. Давайте ми подивимося і продовжимо обговорення. У центральному книгосховищі обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка лежать на підлозі книги російською мовою. Їх тут 200. Знесли книги до сховища 2 тижні тому, розповідає завідуюча відділом збереження та реставрації фондів бібліотеки Оксана Косюк. На стелажах у книгосховищі література також російською мовою. Ну, переважно російська література, діти зараз не читають російськомовну літературу, запитують нашу українську літературу. Оксана Косюк каже, тут переважно книги російських авторів 19-20 століття. Є й класичні твори та сучасні. Роки видані переважно 80-ті. Є сучасні, які, ну, ось були ось і Донцова, це сучасна, і там Незнанські в нас були, що діти читали, є Іванов там, що діти читали. Вільмонт. Забрали із вільного доступу книги російською мовою, бо на них впав попит. Також Національна бібліотека України для дітей ставила завдання розробити критерії щодо вилучення таких книг із фондів, розповідає директорка обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка Валентина Черноус. З приводу того, щоб з відкритого доступу забрати російську літературу, це ми вирішили самі і працівники. Навіть і для дітей молодшого шкільного віку ми прибрали її повністю. Якщо є якісь запити такі, то ми можемо видати для людей російськомовних, які прибули до нашого міста. На цих стелажах у вільному доступі стоять книги українською мовою. Тут є твори класичних українських письменників та сучасних, як от твори Андрія Кокотюхи та Світлани Талан, розповідає головна бібліотекарка Ольга Антонюк. Раніше бувало таке, що приходять з батьками і якщо хочуть там книгу якусь російською мовою, то батьки, ну, як відмовляються від того, щоб бо дитина не вміє читати російською. За словами Валентини Черноус, в перекладі на українську є російські автори, які входять до шкільної програми. Їх також видають за запитом. Дехто є. Це може бути Пушкін, може бути Лермонтов, Толстой, Гоголь. Такі твори є українською мовою. Із 300 тисяч книг, які видавали працівники обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка протягом останнього року, розповідає Валентина Черноус, 20% були російською. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Яка наразі ситуація з російськомовними виданнями в обласній універсальній науковій бібліотеці? Ну, справа в тому, що, ну, дивіться, якби Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека отримала від Департаменту інформаційної діяльності культури, національності та релігії, ну, лист щодо недопущення розповсюдження у бібліотеках області книжкової продукції, виданої в Російській Федерації, саме виданої Російській Федерації. І хочу зазначити про те, що наша бібліотека також, ми у відкритому доступі, у нас більшість, ну, майже вся література – це україномовна література. Але враховуючи те, що наша бібліотека має універсальні фонди і вона має статус наукової бібліотеки, у нас є виключне ядро нашого фонду, яке складає також і російськомовні видання. Але основна частина цих видань складають – це довідники, це література галузевого характеру, це література з питань, мистецтвознавча література, це
з питань медичних наук, яка є російськомовною. Це література також з програмування, з інформатики, література. Тобто вона видавалася російською мовою. Хоча ми прослідковуємо і те, що значить, видавництво України видають теж літературу російською мовою деякі. Хоча на сьогоднішній день на рівні Міністерства культури та інформаційної політики вже створена така рада з розвитку бібліотечної сфери, і яка саме буде врегульовувати питання функціонування українських бібліотек під час війни. Це новий орган, так? Так, це зараз наразі. Ось, і, зокрема, у межах роботи ради будуть напрацьовані пропозиції для бібліотек України та механізми вилучення пропагандистської літератури з бібліотечних фондів та її заміщення якісною українською літературою і книгами українських видавництв. Зокрема, будуть цією радою розроблені методичні рекомендації щодо питань актуалізації бібліотечних фондів в умовах збройної агресії Російської Федерації. Ось і тому наразі очікуємо таких рекомендацій, і відповідно яких ми і будемо працювати, а також надавати консультаційно-методичну допомогу нашим бібліотекам області. От, ну і слід зазначити про те, що Державний комітет телебачення та радіомовлення України, він теж формує такий перелік видань, які заборонені для розповсюдження на, ну, на території України. Так, а якщо повернутися до тих російськомовних видань галузевої літератури, то це видання російських авторів? Звичайно, що у фондах бібліотеки не має бути тих авторів, які відкрито підтримали агресію проти України. Звичайно, їх не має бути у фондах. Також не має бути у фондах літератури, які за змістом також принижують гідність українця, наших героїв, розпалюють ворожнечу щодо територіальної цінності України. За змістом таких видань не має бути в бібліотеках. Я маю на увазі, чи вони будуть в перекладі згодом, чи іншого авторства, відповідні якісь довідники? Ну, можливо, наразі будемо очікувати. Ну, я не готова зараз так відповісти, але ми завжди слідкуємо за, ну, за змістом видань у нашій бібліотеці, за змістом видань, які надходять до нашої бібліотеки. Ну, видання, які, можливо, не мають аналогів перекладу української на сьогоднішній день, а з часом вони, можливо, і будуть. Я зрозуміла. Так. Нещодавно відбувся 16-й книжковий форум на Хмельниччині. Чим він відрізняється від попередніх, от відповідно до умов нинішнього часу? Це досить цікавий такий захід, ініційований ще нашою бібліотекою, і оце в цьому році, в 2022 році, це вже був 16-й обласний форум «Книжкова весна» на Хмельниччині. В цьогоріч форум змінив трошечки формат, хоча і в умовах пандемії, і в умовах воєнного стану досить складно було працювати нам і організовувати. Він з одного дня переріс у два дня, це було протягом 20-21 квітня. Були долучені бібліотеки області, обласні бібліотеки, які знаходяться у нашому місті. І також вперше були доєднані до цього форуму обласні музейні заклади. Тобто це художній, обласний художній музей, обласний літературний музей та обласний краєзнавчий музей. А яка роль музеїв? Роль музеїв досить цікава, тому що вони проводили лекції на базі своїх музеїв. Краєзнавчий музей презентував для користувачів області літературу, яку вони видали в 2021 році. От, у них працюють наукові співробітники, які досліджують історію краю. І була така література, яку ми презентували в режимі онлайн на платформі Zoom. Краєзнавчу літературу від обласного краєзнавчого музею. Хочу сказати, що протягом даного форуму було проведено протягом двох днів було проведено 29 заходів, які відвідали більше 1300 відвідувачів. Ось таким чином. І як завершення даного форуму було підведення
підсумки, і проведено було обласне дослідження, яке щорічно проводиться, і було визначено краща книга Хмельниччини, і номінантів було нагороджено дипломами від Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій, та дипломи за рейтингом «Кращі видання» від директора Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Яка книга визнана кращою? Книги, там у нас було три номінації, в трьох номінаціях, і значить, за рейтингом обласного дослідження це були «Краща книга Хмельниччини» у номінації «Літературно-художнє видання» стало видання «Древо триєдине». Це нашого письменника Миколи Антоновича Мачківського. На жаль, так сталося, що його вже немає, але в цьому році він би відсвяткував в січні місяці своє 80-ліття. І Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека спільно з обласним літературним музеєм організували такий тур бібліотеками Хмельниччини протягом року, провести ряд заходів, саме присвячені Миколі Антоновичу. От, і його дуже прикро, що його вже немає, але книга була відмічена нашими користувачами «Древо триєдине». Тому диплом було вручено обласному літературному музею, тому що вони її готували, цю книгу, допомагали. Це книга спогадів, і вони якби приймали безпосередню участь у її підготовці. Тому було вручено саме їм. Також у номінації «Наукове та науково-популярне видання» отримала книга Сергія Івановича «Крамар. Україна. Політична еліта. Булава або зрада». Саме ця книга була презентована у нашій бібліотеці і отримала також визнання серед користувачів. І у номінації «Довідкові видання» було визначено видання Державного архіву Хмельницької області – це «Подільська старовина». Це вісник Державного архіву Хмельницької області, який вони готують. Номер перший. От. Також щодо дослідження, яке було проведене, найбільш резонансна краєзнавча книга Хмельницької УНБ, тому що ми, переглядаючи видання, зрозуміли, що Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека отримує має більші фонди краєзнавчих видань, ніж бібліотеки області. Тому що, щоб проголосувати за книгу, треба її побачити, почитати. Ось, і ми вирішили також проводити дослідження ще по нашій бібліотеці «Резонансна краєзнавча книга». І тому у номінації «Літературно-художнє видання» було визначено видання Павла Гірника «Сестру Калину». Це збірка поезії його, нашого земляка, члена Національної спілки письменників України, лауреата Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. У номінації «Науково-популярне видання» отримав Сергій Миколаєвич Єсюнін, та кандидат історичних наук, за видання про Скурів «Уроки Першої світової війни та Української революції 1917-21 рік». Це дослідження книга, і, власне, він презентував саме оцю книгу під час форуму проведеного. Ну і останнє довідкове видання – це Валерій Напиткін «Символіка Хмельницької області», друге видання – довідник. А форум проходив у цих трьох секціях, в яких визначено найкращі книги, так? А форум проходив, у нас була ось така от програма, така програма була, і тут були секції різноманітні. Тут була краєзнавча книга, тут і історія була, і науково-популярна, і книга з мистецтва, і художня література у різноманітті, і поезія окремим блоком, і література для дітей. Ось такий було ряд ось таких блоків під час форуму. Родзинкою, чи як назвати, до нас також була презентація книги «І сміх, і сльози» Івана Сварника, яку презентував у нашій бібліотеці син
Іван Сварник, це громадський діяч, історик, директор Львівської обласної універсальної наукової бібліотеки, яку він, ну, він безпосередньо приїздив до нас, хоча в таких умовах, і ми проводили таку презентацію його книги. Також була презентація романів від Юрія Даценко в нашій бібліотеці відбулася, а також були різнопланові заходи в інших бібліотеках області. Актуальна тематика була також розкрита – це кіборги Хмельниччини, презентація одноіменного інформаційного видання «Хмельницька обласна бібліотека для юнацтва» презентувала, а також були вірші про війну від Оксани Радушинської. Презентація пройшла у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка. От, власне, що стосується тематики війни, кіборгів, хмельницькі митці вже плідно працюють на своєму фронті і, приміром, нещодавно була презентація книги Ігоря Байдака, сатиричної збірки «Байдактар». То як ви вважаєте, наступний 17-й форум все-таки буде присвячений тематиці війни? Ну, власне, хочу сказати, що Ігоря Байдака теж під час форуму проходила презентація і в нашій бібліотеці для студентської молоді. Вона проходила також на платформі Zoom. Це була студентська молодь нашого міста, наших вузів. І, власне, забігаючи наперед, хотіли хоча б, щоб, ну, якби 17-й обласний форум «Книжкова весна на Хмельниччині» відбувався уже в мирний час. І тематика, звичайно, що буде присвячена перемозі, так? Перемозі, так. І, тому що, звичайно, буде і присвячена тим людям, які сьогодні, і нашим героям, які захищають сьогодні нашу країну, і нашій перемозі. Я вам дякую. Про російськомовні фонди та подальшу їхню долю, а також про 16-й форум «Книжкова весна на Хмельниччині» спілкувалися з Оленою Баваровською, заступницею директора Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Читаймо українське та залишайтесь суспільним.